Понад 2 мільйони кубів економії газу на рік та зменшення викидів вуглецю в понад 4 тисячі тонни. Такі можливості дадуть дві котельні, які щойно запрацювали на Баженово 15 в мікрорайоні Тяжилів. Одна на біопаливі, вона працюватиме як основна. Друга – газова, її використовуватимуть у піковому режимі взимку, коли буде низька температура. Унікальність цієї котельні, що таких мощностей 5,2 мегаватта. Такого проекта на Украине реализовано еще, кроме Винницы, нету нигде. Котлы Висман, их там два стоит, вы все это увидите, с мощностью по 2,6 мегаватта. Это нестандартное оборудование, которое способно работать с топливом с влажностью до 55%, что вообще является для данного вида топлива уникальным событием. На запуск котельні приїхав прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Зауважив, Україна – надзвичайно енерговитратна країна, але при якісній енергоефективності може стати імпортером палива, в тому числі і газу. Дуже важливо, щоб особливо на місцевому рівні, за підтримки уряду, кожна міська рада, кожна територіальна громада мала свою стратегію енергоефективності. Підкреслюю, ми можемо в 3-4 рази споживати менше енергії, при тому, що якість послуг буде набагато краще. Котельні на Друзках на Тяжилові побудували в рамках реконструкції системи теплозабезпечення та гарячого водопостачання. Цей масштабний проект реалізовується у Вінниці за сприяння Швейцарської конфедерації. В 2011-му був підписаний меморандум про фінансування проєктів з енергоефективності. Їм були надані, предложені 4 пропозиції, 4 проекти, з яких в зв'язку з економічною доцільністю вибрано 2. Ну и кроме того, для того, чтобы построить твердотопливную котельную, необходима еще и территория. Тут она была. Это бывшая котельная инструментального завода. Котлы тут стояли уже достаточно взрослые. КВГМ-10, потребляемая мощность была значительно меньше установленной. Котельня на біопаливі обігріватиме 8 тисяч мешканців Тяжилова. За словами Вінницького міського голови Сергія Моргунова, в напрямку енергоефективності Вінниця рухатиметься і надалі. Адже використання деревини замість газу – світова практика. Вже цього року почнуть реконструювати тепломережу і будувати твердопаливну котельню по вулиці Зулинського, колишня Тарногродського. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».